Чоловік аванс одержав, здибився з дружком та й добряче причастився просто під ларком. І п'янущий, як то кажуть, у дрезину, в дим, почвалав у дитсадок за дитям малим. Там схопив синка за руку і повів, як міг. Не встиг він ще ступити й дома на поріг, як дружина в крики сльози. В тебе сором є? Де ж дитя моє? Чоловіка в різні боки буйний хміль хитав. А яка тобі різниця? Жінку він пита. Чи свого привів я, чи чужого? Ти ж назад відтарабаниш, завтра знов його.